Шановне панство, сьогодні 9 червня 2020 року починають працювати освітні центри Крим Україна і Донбас Україна. З 2016 року кожен рік в перший день роботи цих центрів Міністерство освіти і науки України разом з Міністерством реінтеграції, раніше Міністерством тимчасово окупованих територій України, проводили регіональні заходи, присвячені відкриттю цих центрів, проводячи багато зустрічей в регіонах Донеччини, Луганщини, Херсонщини. В цьому році у зв'язку з коронавірусними обмеженнями ми відкриваємо ці центри сьогодні, знаходячись в Києві і знаючи, що наші співробітники наших університетів приступили до цієї важливої роботи на місцях. У 2020 році, порівняно з попередніми роками, значно збільшена кількість освітніх центрів Криму України, Донбасу України. В минулому році такі центри були створені приблизно в 35 університетах України, кожний із цих типів центрів. То в цьому році створено понад 100 центрів Криму України і понад 100 центрів Донбасу України. Значно розширилась географія цих центрів, значно більше можливостей створено для вступників з тимчасово окупованих територій Криму, Севастополя, окремих районів Луганської та Донецької областей. Хотілося б звернути особливу увагу, що основною ідеєю створення цих центрів є підготовка і реалізація спрощеного механізму доступу до українських закладів вищої освіти вступників з тимчасово окупованих територій. І в цих центрах вони можуть вступити до закладів вищої освіти, не маючи на руках всього того комплекту документів, які вважаються необхідними, які є багато років необхідним для вступу до закладів вищої освіти України. До центрів можна прийти без паспорта зі свідоцтвом про народження. До центру можна прийти без атестату і заповнити освітню декларацію. До центру можна прийти, звичайно, без військового квитка, без усіх інших документів, які є традиційними для вступу у заклади вищої освіти. Центри будуть працювати в цьому році до 23 жовтня. Хотів би зазначити, що для того, щоб вступити до закладів вищої освіти на бюджетній основі за кошти державного замовлення, необхідно подати документи до освітніх центрів Крим Україна до 20 серпня, Донбас Україна до 22 серпня 2020 року. Після цього до 23 жовтня можна буде подавати документи для вступу на умовах за оплату фізичних та юридичних осіб. Також варто зазначити, що кожний вступник, який не має українського документу про освіту, подає освітню декларацію, в якій вказує свої результати свого навчання в закладах загальної середньої освіти, що дає право на проходження державної підсумкової атестації в одній із шкіл, з якими співпрацюють центри Донбас України і Крим Україна. Під час державної підсумкової атестації вступник складає українську мову, історію України і третій предмет, відповідно до того фаху, на який він хоче вступити в заклад вищої освіти, він же складає безпосередньо в закладі вищої освіти. Кримчани вступають за результатами про таким чином складених вступних іспитів за окремою квотою 2. Донеччани вступають за загальним широким конкурсом, але з тими результатами, які вони отримали при проходженні державної підсумкової атестації в освітніх центрах Донбас Україна. Хотів би зазначити, що ті вступники з тимчасово окупованих територій, які мають український атестат і склали зовнішнє незалежне оцінювання, також мають право скористатися спрощеними механізмами вступу до закладів вищої освіти, в яких створені центри Крим Україна і Донбас Україна. Але вступники, які мають зовнішнє незалежне оцінювання, мають можливість за бажанням вступати і подавати документи до будь-якого закладу вищої освіти України на будь-яку
спеціальність. Міністерство освіти і науки України щиро дякує працівникам закладів вищої, фахової передвищої, професійно-технічної, загальної середньої освіти, які забезпечують роботу освітніх центрів Донбас Україна та Крим Україна, які дійсно створюють умови доступу до української вищої, фахової передвищої, професійно-технічної освіти для молоді з тимчасово окупованої території. І дозвольте ще раз запросити до освітніх центрів Крим України, Донбас Україна, українську молодь, яка мешкає на тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, окремих районів Донецької та Луганської області, для того, щоб здобути визнану в Україні і в світі справжню освіту, здобути визнаний в всьому світі документ про освіту, який буде давати вам можливість професійно реалізовувати себе впродовж вашого життя.